Всіх вітаю на каналі, з вами канадський Марк. Як бачите, Канаду засипало. Сьогодні 35 сантиметрів снігу має випасти. Просто велика конкретна зима. Подивіться, скільки снігу зараз. Я ходжу тут, ходжу просто в кросовках. І готові знімати нові відеоролики для вас, дорогі друзі. Дороги сьогодні дуже погані. Багато людей, вас це, напевно, здивує, але багато людей тут в Канаді абсолютно себе недобре почувають, коли міняється так різко температура. І на дорозі буває дуже багато аварій, тому дуже класно і добре мати хороший автомобіль з повним приводом. І ви точно себе будете тільки отримати одне задоволення від їзди. Але сьогодні, дорогі друзі, ми зібралися тут, тому що є заява, офіційна заява від міністра імміграції Канади Марка Міллера стосовно українців і їхнього майбутнього тут в Канаді. Я не міг з вами цим не поділитися. Як бачите, я один завжди з перших, хто ділиться важливу інформацію. Завжди вам розповідаю так, як воно є. І старанно продовжую працювати задля вас. І не здаюся, натхнення не пропадає. Тільки рухаюся вперед, друзі, бо ви мені допомагаєте своїми вподобайками, підтримкою. Мені це дуже приємно. І мені саме головне, що ми знімаємо українською, ви дивитеся. І таким чином розвиваємо україномовний контент разом з вами. Не забудьте, будь ласка, підтримати це відео підпискою, якщо ви ще не підписались на канал, щоб не пропускати в майбутньому цікавих відео на любі абсолютно теми. І таким чином ви будете продовжувати розвивати україномовний контент. І ваш вклад все, як ніколи, дуже зараз потрібен. Ця стаття вийшла на Globe and Mail, і треба бути підписаним і мати фактично підписку, щоб мати можливість читати новини звідси. Це одна з таких платформ, яка досить швидко і, так знаєте, надійно передає інформацію. І я дуже багато читаю новин, я дуже багато взагалі читаю і стараюся завжди удосконалювати себе. І ніколи не зашкодить, знаєте, вивчити чи знати, що відбувається навколо вас. І Марк Міллер дав інтерв'ю та сказав, що він не відкладає того, що українським біженцям будуть видавати permanent resident. Багато з людей, українців, про це говорили і надіються, і чекають цього моменту. Але коли це йде від міністра імміграції Марка Міллера, це дуже важлива новина для українців в Канаді. Марк Міллер заявив, що це є не off the table. Що це означає? Що він точно такої причини не відкидає, і можливості не відкидає. Він просто заявив в цьому інтерв'ю і сказав в цій статті, що зараз, на даний момент, уряд не має пріоритету в тому, щоб розглядати цей варіант, щоб видавати українським біженцям permanent resident абсолютно всім, хто є зараз в Канаді, хто має бажання залишитися. Але що добре про це, що він сказав, що це дійсно є надія в українських біженців, що тим, кому не вийде отримати піар, вони зможуть, можливо, в майбутньому все рівно його отримати. І він сказав, що він не буде посилати українців назад абсолютно ні в якій ситуації. Навіть якщо ваші документи вже будуть на підході, він не буде відсилати назад українців в Україну, коли там є війна. Він сказав, що це неправильно і це абсолютно не будуть робити. Тому для деяких українців це теж допомагає, бо українці переживають, вони не знають, що буде з ними. І коли йде це від міністра імміграції, такі заяви, хороші заяви, хоч якісь добрі новини, бо давно вже не було хороших новин, це хоч трошки допомагає. Але, друзі, я вам хочу сказати, ви не надійтеся на це все рівно. Ви все рівно робіть те, що ви робите. Якщо ви хочете залишитися, то ви подавайтеся, отримуйте так, як ви робите, і не чекайте різних поблажок, бо їх може і не бути. Але приємно, що є хоч якийсь шанс, хоч 1% шансу, що це може дійсно відбутися з нашими українцями. Я не один раз вам розповідав, що більше 90% українців, які приїхали в Канаду, хочуть залишитися в Канаді та будуть робити все можливе, щоб тут залишитися. Тому що ця країна, яка би вона не була, з якими мінусами вона би не приходила, то дійсно тут є можливість і тут є хоч якась стабільність. І Марк Міллер заявив про це, що 90% українців хочуть залишитися в Канаді. Це дуже велика цифра. І він приблизно, не було давно вже такої інформації, приблизно скільки українців дійсно покинуло Канаду. Хтось думав пару тисяч, хтось думав 10 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч. Але в кінцевому результаті він сказав, що декілька тисяч українців покинуло. Тобто, якщо дивитися з 300 тисяч українців, декілька тисяч – це не є дуже велика така цифра. Тобто, більшість українців стараються знайти себе в Канаді і продовжують працювати. Рандал Чонг, який є директор для Pathfinders для України,
заявив і продовжує працювати над тим і говорити, що для українських біженців потрібно що робити. Для українських біженців потрібно саме головне робити те, що дати якийсь path, тобто якусь можливість, якийсь шлях, щоб отримати permanent resident після того, як вони приїхали по КОЕД. І таким чином ці українці зможуть дотримуватися того шляху і отримати рано чи пізно permanent residency свій тут в Канаді і залишитися. Бо він сказав, що дуже багато українців хочуть тут залишитися, і вони вже привикли, їхні діти привикли, і їх просто так зараз викинути з країни, або не дати їм навіть можливість після того, що вони стількох пустили, щоб не дати їм можливість залишитися тут, це було би дуже неправильно. Але Марк Міллер сказав, що Україні буде потрібно дуже багато людей, коли в Україні зупиниться війна, і тому... І за того і не роздають дуже так піар, тому що якщо б вони роздавали так легко піар абсолютно всім, то тоді Україна би залишилася абсолютно без людей. І український уряд хоче, щоб люди поверталися назад, щоб відбудовували Україну, їм буде потрібно цих людей. Тобто він каже, що рано чи пізно українцям бажано повернутися, але українцям тут раді в Канаді і будуть працювати над тим, щоб залишити тих українців, які хочуть тут залишитися. Президент імміграції та працевлаштування в Британській Колумбії Патрік Маккензі заявив, що українські біженці дуже сильно дали газу і дійсно сплачують податки, старанно працюють. І він бачить, наскільки українці працюють і що вони роблять для Канади, як вони розвивають економіку. І саме головне, що вони сплачують дуже багато податків. І це показує йому і на його думку, що люди абсолютно хочуть тут залишитися, їм подобається Канада. І вони бачать себе тут, їм подобається, що вони можуть просто працювати спокійно, робити щось і мати якусь копійку, і мати можливість жити тут, придбати житло. І їхнім дітям саме головне вже дуже і дуже подобається Канада, тому що вони привикли, вже пройшло декілька років, тому треба робити так, щоб українці могли тут залишитися. І Канада хоче і любить українців, і дійсно вдячна українцям абсолютно за все, що вони привезли в Канаду, новітність, яку вони з собою привезли, та також те, що вони працюють. І Канаді потрібні люди, які готові працювати, які будуть сплачувати податки, які будуть допомагати тільки розвивати Канаду в кращий бік, а не в гірший бік. Недавно урядовець канадський теж заявляв про це та говорив про те, що українці дуже хороший внесок зробили в Канаду, вони дуже задоволені українцями. Ну і в загальному Канада була побудована українцями теж рано чи пізно. Українці внесли багато чого в Канаду і продовжують це робити. І Канада є справжній друг України. І Канада це показує не на словах, а на справах, на ділі. І це приємно. Це приємно, коли в такий складний час для України і українців Канада дуже підтримує глобально Україну, публічну Україну і ніколи не втікає від того, і що дійсно визнати, що українці дуже багато дали Канаді, і Канада не може просто так людей абсолютно кинути, особливо якщо вона пустила таку кількість українців сюди в свою країну. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі в цьому відео. Я дуже радий, що я зміг вам донести цю інформацію, хорошу інформацію, але підкреслюю, не надійтеся просто на різні слова. Продовжуйте робити те, що ви робите, бо ніхто нічого нікому не гарантує в цьому житті. Якщо ви щось хочете в цьому житті отримати чи добитися, вам абсолютно потрібно за це самому працювати, самому добиватися і не очікувати ні на які подарунки. Якщо ці подарунки будуть, то добре, візьміть їх, подякуйте, але не чекайте тільки на них. Працюйте старанно і ви доб'єтеся своїх вершин в житті. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.